the Olympic Games because they were brutally murdered by Russian Federation, by their army. And now you're saying that this is just a discrimination if Russia is not participating. No! International Olympic Committee, this is discrimination that Ukrainians cannot participate. You are discriminating against us. Ban Russia from Olympics. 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 Це неможливо, що Росія, країна, яка напала на незалежну державу Україну, їй дозволено брати участь відкрито в Олімпійських іграх. Нехай навіть підмінимо правду. В будь-якому випадку всі атлети, навіть якщо вони зараз говорять, що не проти війни, вони все одно будуть використані для пропаганди, вони будуть повернутися в Росію, вони будуть підтримувати агресію проти України. And those people who took decisions can still reconsider them and stand on the side of good, stand on the side Ми зібрали демонстрацію для того, щоб змінити, попросити комітет Олімпійський змінити рішення їхнє допустити до участі росіян в Олімпійських іграх 2024-го. Ми сподіваємося, що вони зможуть змінити це рішення. Зважаючи на ці аргументи, які ми наводимо, які наводить українське громадянське суспільство, ми тут представляємо голос, ми даємо голос українському громадянському суспільству і передаємо всі аргументи з України сюди. Який шанс, що вас почують? Послухайте, це віра, це просто віра. Моя віра в людяність, в людськість, тому що люди, які приймали рішення, можливо, не до кінця розуміють серйозності ситуації. Ми намагалися донести цю серйозність, пояснюючи, що комітет Олімпійський дає платформу Путіну відмити свої злочини. Hate not Paris! Hate not Paris! Hate not Paris! Hate not Paris!